Так, ви є у списку, можете скористуватися послугою 4 рази на місяць. Давайте ми з вами зараз визначимося з датою і місцем, куди ми будемо їхати. Година дня. Соціальне авто вирушає за адресою. Ольгу потрібно відвести до міськвиконкому. Жінка каже, там обговорюватимуть питання стоянки для людей із інвалідністю. Аби потрапити туди, довелось заздалегідь замовити авто. На то число, которое мне надо, оно может быть заказано. Ну, учитывая, что две машины, то это логично, да. А как часто я пользуюсь? Ну, вообще, 4 раза я могу в месяц пользоваться, но пользуюсь по мере надобности. З пів на восьму ранку до сьомої вечора диспетчер Ольга завжди на зв'язку. Вона приймає заявки на користування соціальним таксі з усього міста. Жінка запевняє, скористатись не можуть не лише люди з інвалідністю. Більшість у нас звертаються інваліди-колясочники. Є також виняткові випадки. А що це за виняткові випадки? Виняткові випадки – це люди похилого віку, які обмежені самодосамостійно пересування, і вони також можуть скористуватися послугою 2 рази на рік. Перше соціальне таксі з'явилось 3 роки тому на базі будинку Милосердя на Даманському. А вже через 2 роки – ще одне – в Центрі соціальної реабілітації дітей. Скористатись не можуть люди з усіх куточків міста. Право на користування послугою соціального таксі мають інваліди-колясочники, які перебувають на обліку в управліннях праці та соціального захисту населення за місцем проживання та не мають власного автотранспорту, як дорослі, так і діти-інваліди. Вони мають право користуватися даною послугою 4 рази на місяць. Журналісти першого міського протестували доступний транспорт. Автівка моделі «Газель». Вона сучасна та обладнана автоматизованим підйомником. Ми проїхались на соціальному таксі. Можу сказати з певністю, дорога була комфортною, водій надійний, тому за людей з обмеженими можливостями можна не хвилюватись. Наприкінці року з'явиться ще одне соціальне таксі, що подарує можливість тим, хто на візочку, частіше пересуватись містом з комфортом. Олена Трунова, Олександр Бондаренко, перший міський.